Людська історія є сповнена багатьох перемог. Однак у цій історії є також величезна поразка. Та поразка полягає в тому, що людина відійшла від Бога в певний момент впала для того, щоб відновити свій зв'язок з Богом і з іншою людиною. Вона потребує покаяння, саме про покаяння, про сповідь. Ми сьогодні поведемо мову у нашій програмі. Сьогодні формат нашої програми є дещо особливим. Ми є в гостях у преосвященного владики Володимира Груці, єпископа, помічника Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви, і говоритимемо з ним про святу тайну покаяння, тобто сповідь. Про Владико, слава Ісусу Христу. Слава навіки. Дуже дякуємо вам, що ви сьогодні знайшли час поговорити з нами про так важливу тему, як сповідь. Вас у Львівській архієпархії називають єпископом усмішки, а одночасно знаю, що тема вашої докторської дисертації була саме свята тайна покаяння, тобто сповідь. Ну і очевидно, ми почнемо з такого трошки питання з усміхом. Італійці кажуть, що між ними, а німцями є різниця в розумінні покаяння. Що для італійців покаяння означає, 10 Божих заповідей є такими, до яких повинна людина стриміти. Натомість для німців є 10 божих заповідей пунктом виходу. Як покаяння розуміють українці? Яка є специфіка розуміння українського покаяння? Найперше хочу привітати всіх, хто нас бачить і чує. Дякую, отче Юстини, також за довіру провести кілька хвилин з вами. Е, я можу загострити ще більше проблематику питання. Коли я був свого часу в Ірландії, мене запиталися на яку тему. Я пишу докторат, я сказав, що про сповідь. І вони питалися, як на Україні зі сповіддю чи подібно так як в Ірландії. Я кажу: ну, знаєте, гріхи ті самі, і Бог той самий. Є звичайно інший підхід, можливо, в такій ментальності людини, але людина є немічна, грішна в Німеччині, в Італії, в Ірландії, в Україні і вона потребує покаяння, тому що кожна людина в своїй істоті є релігійна. Релігійна людина прагне щораз більшої близькості Бога і гріх віддаляє від Бога. Владико, перед тим як цю передачу провести, ми провели опитування серед. Читачів наших телеглядачів. Угу. І перше питання, яке вони ставлять, чому потрібно ходити до сповіді? Отаке От просте питання, що б ми могли їм відповісти. Е, найперше важливо сказати, що це є подарунок. Ніхто нас не може заставити ходити до сповіді, тому що з подарунком є так, що ми можемо його прийняти або відкинути. Подарунок не можна заслужити, подарунок не можна вимагати. І це є подарунок Воскреслого Христа, бо після свого Воскресіння Він сказав до учнів, згідно Євангелії Івана, прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпуститься їм. Це є дуже очевидно. Тобто Ісус нам це дав чи подарував. Це є вже той факт, що Він про нас дбає. Він знав, що ми є немічні люди, і Він якось прагне нам допомогти в дорозі нашого спасіння. А чи ми це приймемо, цей вже вияв нашої вільності? От, Володико, багато людей згідні з тим, що потрібно ходити до сповіді, що людина потребує покаяння, а мають дилему з тим, чому потрібно сповідатися саме перед священником. Настільки особа священника є важливою у сповіді. Ну, зображення великоднього подарунку ще нам раз показує, що Ісус це сказав до апостолів, але проблема є ще в іншому, глибшому, якщо хтось так думає. Бо я дуже часто бачачи пенітентів, які ну, приходять і взагалі бояться, ставив питання, чи ви боїтеся так, кого. Кажуть, Бога боюся, вас боюся. Я тоді кажу, добре. Бога нема чого боятися, тому що Бог бачив той момент, коли ви грішили, це відпадає. Моє завдання є вам послужити не для того, щоб тут дивуватися і так далі. Кажуть, а ви нікому то не скажете. А ви дійсно не пам'ятаєте моїх гріхів. Ну, Гріх то не є щось таке приємне, щоби то пам'ятати. Тим більше гріхи інших людей. З другої сторони, сповідник є зобов'язаний до таємниці. Навіть канонічне право вказує дуже чітко, якщо би так сталося, що сповідник зрадив. Таємницю сповіді, то наю розрішення зарезервоване апостольському престолу. І що тоді випливає, тобто Бога не треба боятися, ну, священнику вияснили, що не варто боятися, виходить, що людина боїться сама себе. Людина боїться стати передзеркалом свого життя і собі щиро сказати правду. Це є найчастіше таке, ну, причина страху, чому людина боїться йти до сповіді. А от, от навідне питання. Серед тих, котрі писали нам, були й військові. І вони ставлять таке питання. А чи можна висповідитися, коли відчуваєш небезпеку смерті і поруч немає священника, чи покаяння, яке людина, візвед, яким візве до Господа, чи воно буде дійсне перед Богом? Ну, Дивіться, Бог знає, що ми можемо і що не можемо. Бог знає нас дуже добре, чи ми могли до сповіді прийти, чи не могли прийти. Бо то не йдеться тільки момент небезпеки, смерті, десь фундамент такого загального життя, правда? Ну, бо навіть якщо ми кажемо добре, чи ми йдемо до причастя, не йдемо до причастя, бо це має відображатися в моєму буденному житті також. То не є якась магія, що я раз побіг до сповіді там великий великі до святого причастя. Це є стабільне життя Богом і Євхаристією. І ми направду всі є дуже і грішні. І коли би так було, настає момент смерті, звичайно, що Бог це бачить. І коли я моє серце піднесу до нього і скажу: Боже, прости мені, бо ти знаєш мою ситуацію в даному часі, напевно, що Бог людину цю чує. А от ви згадали питання частоти приступання до сповіді. Є у нас у народі така практика, кажуть, що бодай би один раз. Потрібно приступити до сповіді. На вашу думку, для того, щоб людина дійсно переживала сповідь, переживала покаяння. Як часто вона повинна сповідатися? Ну, дивіться, оскільки Бог не є бухгалтером, то сповідь не є також бухгалтерія. Ми не можемо тут зафіксувати якісь такі часові рамки, і суміння людини повинно підказати, як часто сповідатися, бо я дуже часто порівнюю сповідь до такого, до медицини, до терапії, бо сповідь немає. Юридичного виміру, зафіксованого вимоги часу і так далі, це є терапія. Коли людина йде до лікаря, ну, тоді, коли є хвора, тоді, коли відчуває потребу, вона не скаже, я мушу йти щомісяця до лікаря, ну, бо там є приписано і так далі. Хоча в деяких країнах Заходу є своєрідне зобов'язання робити такий медогляд. Ну, у нас також, напевно, раз на рік правда, такі з метою профілактики і так далі. Але тут є щось глибше. Тобто, якщо я відчуваю біль, я тоді йду до лікаря і кажу: мене тут болить, мене тут болить. Будь ласка, допоможіть мені. Так само я і зі сповіддю. Коли мені сумління підказують, чи відчуваю біль моєї душі, мого серця, йду до доброго лікаря, йду до Бога, йду до сповіді. А от є різні типи сумлінь людських. Є певні люди, які кажуть, що, ідучи до сповіді, вони відчувають, що вони згрішили в всіх гріхах відомих і невідомих. І є інші люди. Які кажуть, що вони можуть піти до сповіді, але вони не бачать жодних гріхів. Де є причина першого сумління, яке деколи ми називаємо скрупулянтним? І скажімо, яка є характеристика того другого сумління? Чи воно є широким, чи воно є дійсно сліпим? Ну, бачите, сумління також повинно. Формуватися, бо його можна дуже легко розтягнути, і потім в нічому не бачити гріха. І одна, і друга скрайність є недоброю, бо це є також своєрідна, така, я би сказав, навіть межа вже до певного захворювання. І тут є дуже важливе таке завдання духівника, чи сповідника, чи душпастеря тій людині допомогти сформувати своє сумління. Звичайно. Дуже важливо це робити вже з дитинства, бо коли з дитинства дитина після людина, отримує відповідну формацію сумління, ну то вона тоді також тверезо дивиться і об'єктивно на ті речі, бо навіть у випадку такого скрупулянства Бог не хоче, щоб ми мучилися з ним і своїм сумлінням і з собою, тому що він є ну Бог радості. А от коли ми поговорити про сповідь. Очевидно, щоб належним чином пережити сповідь, як святу тайну покаяння в молитовниках є такі рекомендації. Mm -hmm. І от для багатьох тих, хто ходить до сповіді або читають, є знаними п'ять умов доброї сповіді. Mm -hmm. Давайте ми собі спробуємо про них поговорити. І так, перша умова доброї сповіді іспит сумління. У чому полягає і спецсумління, і на що слід звернути увагу, або як його практично робити? Якщо б ви порадили нашим телеглядачам, ну найпрактичніше піти на тишину, піти на тишину, чи то до храму, чи в ліс на прогулянку, чи взагалі в спокійне місце, і дуже важливо є спочатку помолитися. Помолитися до Святого Духа, просячи в нього такої допомоги, проаналізувати цей час від останньої сповіді до тепер. І в тій тишині. Щось вийде тоді наяв, сказати, добре, де є Бог в моєму житті і що мене від тебе, о Боже, також віддаляє. Але нас вже на іспит сумління мотивує певний гріх. Тобто, коли ми відчуваємо певний спокій, ми тоді кажуть, мені вже треба йти до сповіді. А для того, щоб йти до сповіді, я маю подумати, що я там маю сказати. А для того, щоб подумати, я потребую витишитися. І водночас, щоб в тій хвилі тишині зрозуміти, що Бог мені має сказати. Ну, бо також ми дуже часто маємо до Бога дуже багато різних прохань, так як ми приходимо до якоїсь, я знаю, до, до порадів, до сервісу, кажу, Боже, поможи в тому, поможи в тому, чому ти мені не поміг тому, і чому то має бути так, я з тим не погоджуюся, і так далі. І потім ми біжимо. Ми не даємо Богові, я би сказав так по-людськи, шансу відповісти на ті наші. Питання і спецсумління це є вже процес сповіді, тому що я пригадую собі свої гріхи, і водночас, вже тоді я даю Богові шанс промовити до мене, чому це сталося? А якщо є, наприклад, люди, а багато є таких, які нас дивляться, які в своєму житті ні разу не приступали до сповіді, от як слід їм робити із підсумління, Адже ситуація їхня є особливою. Ну, саме для таких людей і є дуже допоміжними ті молитовники, де є певен перелік таких, я би сказав, гріхів. І знаєте, найперше суттю першої сповіді людини, як і сповіді дітей, буде те, щоб вони ніколи в житті сповіді не боялися. Бо це є дуже важливий цей момент. Ну, бо я собі навіть пригадую першу сповідь вже там старших людей. Ну, людина прийшла стривожена, вона ще взагалі не знає, що таке сповідь, ніколи не було, що то будуть питати, як це має виглядати. Може, людина і не встані наю все пригадати. Але тоді кажу, добре, будь ласка, найважливіше. Знаєте, так як є в медицині, людина прийшла до лікаря і каже: все Пане лікарю, ну я, я цілком хворий. Бо тут дивіться побити, там вже буде зламане скору. Ну, і лікар що? Лікар спочатку починає рятувати те, що найбільше вражливе. Якщо щось є, кровоточить, правда, чи є перелом руки, ну, то він, звичайно, не скаже тобі: будь ласка, йти в лабораторію, здайте кров через тиждень, подивимося. він одразу бере і рятує те, що є найбільш вражливе. І так само у сповіді. Людина приходить і каже, людина, з чого починати? То, що тобі серце підказує, то, що тебе найбільше болить. І друга умова сповіді жаль за гріх. Чому полягає його суть? Ну, знаєте, жаль то не є лише емоції. Бо не раз хтось каже, не раз люди мають, до речі, проблеми, кажуть, я не вмію жаліти за гріхи. Каже, дивіться, інші плачуть, а я не можу. То що то, сповідь важна чи не важна? Жаль за гріхи то якраз певне почуття прикрості того, що я віддалився від Бога. Навіть не так, що я згрішив, але я втратив контакт з Богом. Я був так близько біля Нього. І я вже поступово від нього віддалився. Я вже немовби не бачу, його ми би сказали так, мовою символів вже його обличчя. Чи така, е, жаль почуття, як жаль, що, що втрачаю щось, що є найважливіше в моєму житті. Втрачаю друга, втрачаю приятеля, втрачаю доброго батька. Владико, третя умова доброї сповіді є постанова поправитися. Багато людей з тим мають проблеми, тому що кажуть, що от я. Сповідаюся дуже часто, а по в моєму житті не видно. Що би ви могли сказати таким людям? Не то, що міг би, а що часто також говорив. Я ставив таке елементарне питання, чи ви маєте город. Ну, люди дивуються, для чого то в сповіді питання городу взагалі. <рес> <рес> Маємо, кажу, в селі. Я кажу, і бурян там росте, о, о росте. І ви полите його. Полимо, як часто? Та дощ падає, часто полимо. А для чого, якщо він знову буде рости? Ну та бо ми мали і з поливом, вже буде менше. Певно, що це є мова символічна, але це є дуже подібне танк. Ми бачимо бурян, ми його полимо, але він знову, і ми знаємо, що він виросте. і Ми підемо знову полоти, але ми полимо. Якщо не будемо того робити, тобто він виросте цілком великий, він заглушить наші цінні рослини, і там буде тоді не город, а чагарник. І коли ми будемо тоді його великий виполювати, ми набагато більше тоді також зруйнуємо. Зрештою, щоденно ми маємо руки, обличчя, чистимо зуби. І можна поставити питання ну для чого, якщо завтра і знову треба то робити? Правда? Хоча я не думаю, що є хтось хто свідомо брудить руки, правда? Ну, але так стається, правда? І ми відчуваємо в тому потребу. Наступною мовою доброї сповіді, яку ми знаходимо у молитовниках, є визнання власних гріхів. Очевидно, ми людина приходить до сповіді у до сповідальниці, яка є переважно в церкві, чи в місці, виділеному для цього, що є найважливішим у тому визнанні гріхів. Ну, Найважливіше є, щоб щось свідомо не затаїти. Бо якщо б було так, що людина, ну, каже, ні, я того не робив, я боюся сказати і так далі, і так далі. І дуже часто, не знаю, Бог дає такий дар відчувати, що людина щось до кінця не договорює. І тут трудно, знаєте, лізти в людську душу і казати, чи ви щось там не затаїли, чи ви там щось. Часто можу просто сказати: добре, віця, сповіль наближається завершення, чи ви так дійсно переконані, що, може, ви щось там ще забули, може, ви щось до кінця не сказали, бо ви просто зрозумієте, що якщо б щось затаїли, Ну, немає сенсу така сповідь. І людина тоді говорить: бо людина може мати страх, вона може переживати, правда, бо то є також такий психологічний бар'єр, особливо перед людиною, якої ти не знаєш, або хто рідко сповідається, правда, може мати цей бар'єр, але мусимо людей усвідомлювати делікатно, увічливо, що важливо сказати все, тому що Бог це бачив, Він це знає. Але ти відчуваєш потребу це сказати. Бо якщо хтось. Прийде до лікаря, і він має на правду, великі проблеми якусь рану, але лікарю не скаже. Лікар скаже: добре, в чому проблема твоєї хвороби? Та нічого, мама привела мене до вас чи казала, бо то треба йти перед святами до лікаря і так далі, правда? А руку з тою раною сховає в кишеню. Воно не вирішить, це проблема, тому що він піде і далі та рана буде гноїтися. Буде ще більше тоді. Прогресувати, певно, що сповідь це є болючий момент, чищення тої рани то є дуже болючий, але щойно тоді рана перестає кровоточити, і потрібно ще часу на зцілення, на цілковите зцілення. Ну і владику остання умова доброї сповіді це є виконання накладеної покути. Покути є різні у формі молитви, в якихось добрих вчинках. А у чому є сенс покути? Чим воно чого вона є виразом? Ну, дивіться, на жаль, люди якраз не розуміють суті покути. Покута як епідемія, це не є штраф, це не є покарання. Бо часом хтось прийде і скаже, дайте мені велику попуту, бо я дуже багато нагрішив. Ми, як люди, не є в стані взагалі нічого відпокутувати, тому що Ісус взяв вже наші гріхи, виніс на на Волгофу і нам подарував Великодній ранок і спасіння для нас особисто. В сповіді ми це спасіння приймаємо в наше життя. І покута, знову ж таки, мовою медицини це якраз медицина для зцілення. Бо в терапії що є важливо? Діагноз, певні процедури. І потім лікар каже: а тепер йди і прийми ще деякі ліки, мазь, таблетки. Для чого? Він мене хоче через це покарати? Ні. Він хоче для того, щоби я виздоровів. Бо він рано почистив, вона вже є чиста, вона не кровоточить, але каже, але тепер вважай. Тобто тиждень ще мусиш полікуватися. І сповідь це якраз момент, де корінь гріха виривається, але рани то лишаються, Вони, їм потрібно ще певну дорогу такого зцілення. Правда? І, ну, Наприклад, може бути різні види покути. Якщо хтось гнівається на іншу людину, ну, і прийшов з тим до сповіді, ну, посповідався. І буде замало сказати йому, та йди, помолися ту чи іншу молитву. Це буде йому замало. Це буде для нього невластива медицина. Тобто воно його, можливо, приведе до зцілення, але не до цілковитого. Треба тоді сказати тій людині, наприклад, чи ти маєш номер телефону тої особи, або наближаються свята. Будь ласка, візьми відкритку, напиши їй. Тому що писане слово це є також вербальна форма комунікації. Напиши відкритку, привітай зі святами. Це означає, що ти є відкритий. На ту особу ти зробив крок в тому напрямку, Владико, Частину ми вже заторкнули питання. Давайте поговоримо трошки про особу сповідника. Mm. Тепер багато людей, особливо тих, які сповідаються часто, питають: чи сповідник і духівник то є одна і та сама особа, і настільки важливою для відбуття доброї сповіді особа духівника? Що б ви могли порадити, як слід вибирати собі сповідника? Одні рекомендують ходити до священника, якого зустрінеш в церкві, інші рекомендують, щоб все ж таки знайти собі одного сповідника. Які би були ваші поради, ну найперше, сповідник і духівник це не мусять бути одні і ті самі особи. Це можна розділити, але може бути і та сама особа. Подивіться, кожен сповідник, як священник, він є сповідник. Він має... Цю владу від Бога від церкви прощати гріхи однозначно, і я би сказав, що суть сповіді не залежить від святості священника, сповідника то є одна річ, духівником може бути і не священник також. Ну, як є в традиції східного монашества, це інститут старецтва. Тобто йду духівника на певну пораду, бо ця людина має певний досвід духовний. життєвий, досвід духовний, навіть не є мова про пророке. Чи він там бо кажуть, а якщо старий, то напевно старий. Ні. Недарма є такий дуже гарний вислів, який повторюю часто, що мудрість приходить зі старістю, а часом старість приходить сама. Можна вже на певному етапі здобути ту мудрість, яка теж є одною з дарів Святого Духа. Тобто, бачимо, що тут є дуже велике мистецтво знайти собі духівника, і дуже велике мистецтво є бути. Духівником. Ми, ми дуже часто шукаємо старців, кажемо, де знайти старця. Там є старець, підемо. До Унева підемо, бо там є старець, місця, в іншому місці, в Кохавині теж є старець. Але якщо буде добрий учень, старець для нього обов'язково знайдеться. Бо старець ну, не є здатний робити чуда для мене, бо старець мене супроводжує. Старець може мені дати пораду. Але старість не може прожити за мене життя? Моє життя я мушу жити сам. Ну і навіть йдучи до свого духовного провідника, також молюся за нього, за світло Духа Святого, щоб через його уста Бог мені сказав те, що мені є потрібне. Владеку серед листів, які ми отримали на нашу електронну адресу, був один від одного священника, який запитує: а чи кожний священник. Надається до того, щоб бути сповідником. Тут можна поставити ще по іншому питання, що кожен священник може сповідати. Дивіться, священник є рукоположений, і йому юрисдикція на сповідь дається вже після того. Тобто, будучи в певній єпархії, він мусить мати від свого правлячого єпископа. Ми то називаємо юрисдикцію сповідати, тобто навіть перед дозвіл, тим такі. дозвіл, тоби сказати, такою простою мовою, дозвіл навіть робиться для нього іспит. Єпископ має з ним певну розмову для того, щоб після того всього навчання в семінарії, після зданих іспитів, ще раз пересвідчитися, що та людина є готова звершувати таїнство покаяння, тобто він є через це та кожного посланий для того, щоб звершувати це таїнство в церкві. А якщо говорити вже про, то, про людину, яка приходить до сповіди, отже, чи є такі гріхи, які сповідник не може відпустити людині? І разом з тим, друге запитання, чи є ситуації, коли священник може відмовити людині дати розрішення, тобто людською мовою відпустити гріхи? Е, ну дивіться, ми вже говорили про певні умови сповіді. Но ну, якщо людина не має жодного вияву покаяння, або актуальна ситуація показує, що вона нічого не може змінити в тій чи іншій ситуації, то тут не є питання, чи священник може, не може. Ця людина, пенітент, мені не дозволяє їй уділити розрішення. Бо не раз постає навіть така дискусія між пенітентом і сповідником Ой, та дайте мені розрішення, бо то великий піст і так далі. Я там маю важливі справи, я кажу. Це не є моя приватна фірма, де я щось даю, кому хочу, не даю і так далі. Я можу настільки дати розрішення, наскільки мені це дозволяє пенітент. Тобто та особа, яка є перед мною, наскільки щиро в нас сповідається, і також жаліє і постановляє поправитися з тих чи інших гріхів. З канонічного права ми знаємо, що деякі гріхи є зарезервовані апостольському престолу чи єпархіальному єпископу. Ну, тоді, в тій ситуації це є апостольському престолу два гріхи, якраз зрада таємниці сповіді і розрішення спільника гріха нечистоти. Ці гріхи є зарезервовані апостольському престолу, але святіший отець Папа Римський, з нагоди, я би сказав, місії тих наших місіонарів милосердя, які мали в часі року милосердя, продовжує мій мандат. До кінця їхнього життя так це виглядає, і вони можуть в його імені розрішати гріхи даним особам. Ханонічне право також резервує єпархіальному єпископу гріх з причинення аборту, і тут вже треба дивитися, як є в якій єпархії. У нашій львівській архієпархії всі священники мають право розрішати від цього гріха. Лодику, чи можуть отримати. Розрішення люди, які, наприклад, живуть до шлюбу разом, як чоловік і жінка, але не мають святого тай, святої тайни подружжя. І знову ж таки, інше питання, яке, яке ми отримали на нашу електронну скриньку, це є те, чому людям, які є розлучені і живуть в іншому подружжі, не можна Уділяти розрішення. Ну, ще раз звертаємося до питання постанови поправи. В одному і іншому випадку, якщо ми маємо справу з тими людьми, які ну живуть до шлюбу вже разом, то теж треба з ними поговорити, як вони готові далі жити тоді. Бо, можливо, вони готові збудити певен акт, також, ну. Покаяння і зміни свого життя, але знаєте, тут дуже важливо з ними є говорити. То вже такий пасторальний підхід, бо замало людині сказати, то є гріх, так не можна. Це замало. Хоча це є гріх, не можна заперечити. Але коли ми тим людям пояснимо, що вони самі собі шкодять, і коли ми їх запитаємо, чи вони самі себе люблять. Ну, бо якщо люблять, не будуть цього робити, тому що гріх має завдання руйнувати. А якщо людина дозволяє, щоб гріх її руйнував, тут є питання, чи вона себе любить. Що у другого випадку, я так розуміється, що люди вже мали шлюб і потім живе з іншою особою. Тут є дві сторони. Тут не є проблема, що там сповідник не хоче дати розрішення, вони в тій хвилі не можуть зробити постанови поправи. То є одна річ. Друга річ є для цього церковний трибунал, куди можна звернутися, і він цю справу буде досліджувати. Правда, можливо, буде також процес твердження недійсності того подружжя, і тоді особа вважається вільною і може з тою особою також взяти шлюб. Але нараз люди собі там нехтують. Коли спитати, ну а скільки ви вже так живете? То вже багато років, 5-6. А чи ви щось в тому напрямку зробили? Нічого не зробили. Бачите, бо постанова поправи то не є тільки момент, що людина прийшла до сповіді, каже, ой, мені так прикро, бо великодні свята, як то буде, я би хотів йти до святого причастя. Але минуло кілька років і в тому напрямку нічого не зробили. І коли спитати, а чи можливо є ще шанс, що це перше подружжя якось буде ну, зціле неврятоване, кажуть: Ні, нема шансу, не бачу шансу, тоді... В тій ситуації є варто звернутися до церковного трибуналу, тому що завдання церковного трибуналу не є відразу ствердити недійсність подружжя, бо то відразу питають, ну а скільки часу то буде тривати, Добре. що довга процедура. Завдання трибуналу є рятувати подружжя, а не стверджувати недійсність. І коли є виявлені певні причини, для яких подружжя вважається недійсним, воно буде стверджене, тоді недійсне. Перед... Владику, а от ну є ситуації, коли... Церковний трибунал стверджує, що певне подружжя є важне. Людина вже живе в іншому подружжі і відповідно не може взяти святої тайне подружжя. Як таким людям реалізувати себе в церкві? Адже вони не можуть повноцінно приступити до сповіді, яка існує форма їхньої церковної участі? Ну, напевно, вони лишаються християнами, правда і. Ніхто не може тих людей відкинути. Ми також не маємо права їх осуджувати. Ми ніколи не знаємо до кінця життєвої історії тої чи іншої людини. Вони надалі лишаються християнами, вони надалі повинні молитися і бути в єдності з церквою також абсолютно. В жодному випадку їх. Бо є навіть таке трохи не, неправильне розуміння цей вже німецькомовний простір. Трошки знаю цей контекст. Де люди офіційно почали ну, виходити з церкви? Бо кажуть, ми живемо без шлюбу, нам церква сповіді не дає, причастя не дає, ми офіційно виступаємо з церкви. Ми не хочемо нічого спільного мати з церквою, але це також не є вихід, правда? Це не є вихід абсолютно. Ну, добре, що означає? Бо церква то не є лише інституція. Бо і розрішення під тим оглядом не можна дати, бо це було тоді святотанство. Бо людина не може прийти і сказати: я постановляю поправитися, бо я живу без шлюбу. Ну а як, коли ти сьогодні знову вертаєшся до тої самої ситуації? Владико, і повернемося до початку. Ви є автором дисертації святого таїнства Покаяння, яке ви розглядали у світі Христового Воскресіння. На завершення я би попросив вас, чи могли б ви кілька слів сказати нашим телеглядачам про те, якою радістю для людини є покаяння. Покаяння це є радісний процес. Можна собі пригадати таку сцену навернення Закея. Потім, після того, Ісус каже до нього, що сьогодні має бути у твоїм домі. З двох причин. Цей процес треба було відсвяткувати. Але водночас Ісус, напевно, знав, що там, в Його домі, він знайде таких самих людей, як цей Закей. Закей прийде перемінений додому. Він пережив радість зустрічі з Христом. І прийде також Христос, який готовий цю радість покаяння подарувати іншим, прийняти від них, причинитися до зміни їхнього життя. І великодній ранок вже освітлив. Цю темряву Страсної П'ятниці кажуть, що Христове Воскресіння перемінило всі заходи Сонця на світанки. Ми це можемо також відчути тут, у тій чудовій східниці, на цьому пагорбі. І такою вершиною пасхального ранку є Євхаристія, також святе причастя. Бо це дуже важливо сказати також в контексті сповіді. Як найчастіше святе причастя. Коли є на святій літургії, я повинен причащатися. Бо людина нараз думає, то треба посповідатися перед тим, або я не можу так часто ходити до сповіді, що я буду ходити постійно до причастя і так далі. Люди не розуміють, що це не є богатерія. Бо якщо я буду ходити постійно до святого причастя, це мене буде мотивувати, менше грішити, але причастя дає мені також надзвичайну силу. Також Менше грішити, бути витривалим на дорозі моєї віри, і це є пережиття великоднього ранку. Преосвященний не Сердечно дякую вам за таку цікаву і глибинну розмову. А нашим телеглядачам пригадаю, що ми були в гостях і розмовляли з Преосвященним владикою Володимиром Грузою, єпископом, помічником Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви. Я зі своєї сторони також ще раз дякую всім, хто нас бачить, хто нас чує, і бажаю лише радості, спокаяння і християнського життя. Дякуємо сердечно. І так спробуємо підсумувати сьогоднішню нашу розмову з Преосвященним владикою Володимиром Груцою. В Першу чергу потрібно сказати, що свята тайна сповідь. Є особливою формою покаяння християнина. Як сказав Владика, вона є даром Божим, а не якимось покаранням. Покаяння випливає з того, що людина є упавшою. Вона для того, щоб відновити свій зв'язок з Богом і з іншою людиною, потребує перегляду власного сумління. Іншою справою є питання про те, як часто людині потрібно сповідатися. Покаяння, як вже ми згадували, є стилем життя християнина. Сповідь є упривілейованим місцем і часом цього покаяння. Тому до сповіді потрібно приступати не тільки раз в році, але тоді, коли людське сумління бачить, що воно віддалилося від Бога. Адже з Богом бути це є радість. Куштуймо тієї радості. Усім бажаю сердечно переживати радість покаяння, щоб наблизитися до Бога і поглянути іншими очима на ближнього свого. З вами була програма Правда у Христі і я, її ведучий отець Юстин Бойко.